Всім привіт, проведу перевірку дозиметра. Все готове, залишається помістити його в корпус. Значить, вимикаємо, покажу прошивку і перевіримо зараз. От підсвітку можна вимкнути, вимкнути цією кнопкою, затискаючи. Так, затискаючи, отримуємо, переходимо в меню. От наше меню. Так, звук на 3 постійно ставимо. Далі сигналізацію вимкнемо. Далі фоновий поріг виставимо на 20 мікромеган, бо більше в чистих місцях ніде не буває ніколи. Налаштування датчика ось такі, стандартні для ZBT10. Ну, нижнє число 615, це воно тільки. І верхнє можете по своєму бажанню там виставляти швидкість реакції, яку ви забажаєте. Нижнє число 615 перемножені, щоб мікрорентгена було правильно для ідеального нового лічильника ZBT10A. В комплекті концентрований ізотоп калій-40, доброго для акваріумних рослин, але дуже концентрований. Вони в 30-40 разів сильніші, ніж селітра калійна. Так, от підносимо. Спрацювала сигналізація. Ну, давайте замірюємо все. От. Фон показує більше 30 мікрорентген на годину, більше стандартної норми навіть. От 50 мікрорентген, 57, більше 57 навіть мікрорентген на годину. Так, якщо поставити на паузу, то будемо чути тільки клацання. Сирена вимикається. От послухайте, от клацання, щелчки. Це вже потужніше джерело B8 від DP5. Так, все це маляркою заізолюю, щоб не закоротити. Тут 400 вольт високою напруга постійного струму. Плата зарядки, кнопки, світлодіод, дисплей, плата дозиметра. Оці вушки можна обламати, там є надпили, вони для кріплення в корпусі. І зумер, динамік. Так. Слюдяний детектор. Так. Зараз маляркою все заклею, щоб ніде не коротнуло. І тут підписав, де плюс 400 вольт вихід, мінус 400 вольт. От. Ну все. Все таке компактне, маленьке. Акумулятор підійде любий на літій-іони або літій-полімерний на 4,2 вольти. Все. Всім пока.